Понад 4,5 мільярди доларів отримає Україна від Великої Британії для закупівлі озброєння у британського військово-промислового комплексу. Про це заявили в Міноборони Сполученого Королівства. Втім, нам потрібно більше зброї, саме власного виробництва. Більше 100 інвесторів з усього світу, понад 600 українських та міжнародних розробників. У Києві відбувся перший міжнародний саміт Defense Tech Valley, організований оборонним кластером Brave-1, щоб привернути увагу українських та закордонних інвесторів до вітчизняного ВПК. На заході була представлена українська новітня зброя, з якою могли ознайомитися понад 1000 учасників. Серед них був і Михайло Манелюк. Системи виявлення артилерії, роботизовані комплекси та дрони, що здатні самостійно мислити – найсучасніші розробки оборонної галузі, представлені у цьому приміщенні. Він складається з камери та софту, який інтегрується на дрон. Іван – ветеран російсько-української війни. Разом з командою розробляє FPV-дрони зі штучним інтелектом. Я розумію, що на даний час актуально для війська, і веду перемовини з військовими, з силами безпеки і оборони в цілому щодо постачання, випробування. Наша компанія розробила модуль до наведення по цілі, який інтегрується на FPV-дрони 7-10 дюймів. Цей модуль дозволяє збільшити відсоток ураження на полі бою, відповідно. Він фіксує ціль на відстані 400-500 метрів для ураження. І лінія горизонту, РЕР не зможе завадити дрону влучити в ціль. А це кулемет – вітчизняна розробка, зокрема для захисту українського неба від шахедів. Тут ми можемо бачити зенітно-кулеметну установку, котра може встановлюватись або на пікап, або на причіп. Турелі на пікапах такого виду близько 70 одиниць працює на бойовому чергуванні, на причіпах 43 одиниці і на стаціонарних постах для захисту об'єктів більш 100 одиниць вже працюють і ефективно є підтверджені факти збиття шахедів в дуже великій кількості. Розробники кажуть, кулеметом дуже легко управляти. Навіть витрачати багато сил, щоб навестися на ворожу ціль, не треба. І ми можемо працювати дуже важким кулеметом двома пальцями. Бійці не устають на позиції і думають тільки про роботу, а не про те, як їм вижити під навантаженням від самого кулемета. Тому що це дуже важка робота там, відстояти зміну за кулеметом. А цей багатофункціональний роботизований звір допомагає евакуювати поранених з поля бою і водночас знищувати ворожу піхоту. Це наземний роботизований комплекс, терміт називається. Він використовується для перевезення вантажів, різної провізії, вивезення померлих або поранених людей. Також наш модуль має багато інтеграцій з іншими виробниками у нашої країни. Це на борту в нас стоїть, якщо побачите, там засіб РЕП компанії Unwave, дистанційно вмикається, вимикається. Також сюди ставляться різні бойові модулі під турелі компанії DevDroid, Буря або D12. І ще ставляться міні-скидачі, міні-модулі на 20 ТМ-ок. Збільшити обсяги виробництва цієї та іншої види зброї допомогли б іноземні інвестиції, наголошують учасники першого міжнародного інвестиційного саміту Defense Tech Valley. Дводенний форум фахівці оборонного кластеру Brave-1 саме й організували, щоб привернути увагу до вітчизняного ВПК українських та закордонних інвесторів, об'єднати розробників, військовослужбовців, урядовців та експертів у галузі. Ми відчуваємо і бачимо велику зацікавленість міжнародних інвесторів в тому, щоб приїжджати в Україну і вкладати гроші в компанію. Крім того, ми бачимо велику зацікавленість просто міжнародних компаній приїжджати або локалізувати своє виробництво, або шукати партнерства з українськими компаніями, створювати не тільки спільні підприємства, а й спільні R&D-проекти. Організатори заходу зазначають, саміт заклав міцний фундамент для подальшого розвитку індустрії оборонних технологій в Україні. Розробники та інвестори вже активно обговорюють інвестиційні угоди, прогнозована вартість яких сягає 50 мільйонів доларів. І це лише до кінця року. Михайло Мнелюк, Олег Нев'ядомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.